Військовий у відставці, ветеран афганської війни Мунір Садиков розповідає, в 1941-му, коли гітлерівська армія напала на СРСР, йому був рік, тож про Другу світову знає тільки з розповідей. Зараз Муніру Садикову 82, він очолює Хмельницьку міську організацію ветеранів і каже, в День пам'яті та примирення на військове кладовище за станом здоров'я не прийшли учасники бойових дій, які в громаді залишилося трохи більше 2,5 десятків. За них, розповідає, віддати шану загиблим прийшли молодші покоління. Люди розуміють ту боль, втрату людей і приходять сюди. Поділитися мислями, обратитися мислено тим, які віддали свою життя, кров за свободу, незалежність. Священники Православної церкви України відправили панахіду за загиблими в Другій світовій українцями та всіма, хто обороняв Хмельниччину. Загинуло понад 7 мільйонів чоловік. Це великі жертви. І сьогодні ми вшановуємо пам'ять. Ростислав Троян розповідає, працює в обласній раді ветеранів та цікавився, скільки солдат та офіцерів воювало та загинуло на Хмельниччині. Каже, на території нашої області загинуло 30 тисяч бійців. З Хмельниччини пішло 115 тисяч, кожен другий не вернувся. Хмельниччина була понад 1000 днів під окупацією. Визволяли Хмельниччину понад 3 місяці, трьома операціями. 70-річна хмельничанка Віра Багрій розповідає, в Другу світову її дідуся гітлерівці розстріляли, а могилу її дядька, зниклого безвісти, знайшли за багато десятиліть. Із її слів, мати вважала своїм святом 9 травня, та сама Віра тепер, каже, відзначатиме День визволення Європи від нацистів 8 травня. Вона була в Німеччині 3 роки, то вона 9 нічого не робила, завжди казала, це все до кінця днів моїх, це прошедший вік. Ми до Європи йдемо, а Європа завжди святкувала 8-го. Світлана Поробок, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.